Здоровенькі були, шановне панство. Чи мріяли ви колись стати мером міста? Ну, хоча б головою села. Гра Острів дає вам таку можливість випробувати свої сили в управлінні українським селом, а у майбутньому, можливо, і містом. З вами Андрій Урс, і сьогодні ми поринемо у чудовий український симулятор містобудівництва – Острів. Спочатку хотілося б більше розповісти про історію створення гри та чим вона така унікальна. Розробка почалася ще у 2014 році, і автор цього безсумнівно шедевру – це одна людина – харків'янин Євген. З 2018 року до нього приєдналися інші ентузіасти, і з того часу над грою працює команда аж з 4 розробників. Це для розуміння, наскільки потужна робота була проведена над проєктом та якими обмеженими силами. Тут одразу хочеться згадати про ще один проєкт, який теж розробляла маленька команда з 3 осіб – Hollow Knight Silksong. І думаю, більшість з вас вже бачила, який фурор зробила ця гра на ринку. Тому побажаємо Євгену та команді ще більшого успіху, ніж отримали Team Cherry. Станом на зараз гра досі перебуває у ранньому доступі, хоча й доступна для придбання у Steam вже зараз всього за 329 гривень. І якщо порівнювати цю гру у 2020 році і зараз, у 2025, дуже помітно, наскільки вона виросла. Колись я придбав Острів, так як люблю стратегії та хотів підтримати українського розробника. Гра була гарна, але досить обмежена в можливостях. Зараз же ж вона стала набагато цікавішою та з більшою кількістю функцій. А надалі розробники планують додати ще більше: нові будівлі, сюжетну кампанію, злочинність та правосуддя, домашніх тварин, здібності для керівників, приватних підприємців, більше карт та ще цілу купу всього. І якщо вже зараз гра здатна захопити вашу увагу на десятки годин, то надалі буде тільки краще, тому слідкуйте за оновленнями. Посилання на сайт проєкту для відстеження залишу для вас у описі відео. Отже, поїхали до самої гри. Ви починаєте ваш розвиток у 1721 році з населенням у 9 сімей та обмеженими ресурсами. Найперше, що вам потрібно зробити – побудувати житло та базову інфраструктуру для ваших мешканців. Ніби й не складна задача, але потрібно буде постаратися, щоб встигнути до зими, так як без житла у холоди ваші мешканці просто виїдуть з села. Надалі все залежить лише від вашої фантазії. Ви можете розбудовувати село в будь-якому напрямку. Можете створити промислове поселення з видобутком копалин та подальшою переробкою їх знаряддя праці. Можете створити сільськогосподарський центр та вирощувати продукти для своїх жителів та на продаж. Або ж сконцентруватися на тваринництві. Можливостей в плані розвитку та промисловості дуже багато, і гра сама спонукає вас до будівництва промислових ланцюжків, починати від виробництва ресурсів і далі переробляти їх в готову продукцію. Але для того, щоб налагодити всі ланцюжки та задовольняти всі потреби мешканців, вам потрібно буде дуже сильно постаратися. Так як чим більше мешканців, тим більше потреб, а чим більше потреб, тим більше треба всього виробляти, а для виробництва потрібне житло і нові працівники. І так по колу увесь час. Гра вам точно не дасть засумувати, якщо ви хочете постійно розвивати і будувати все нові і нові виробництва. Якщо ж вам чогось не буде вистачати, або ви вирішите зосередитись тільки на одній галузі виробництва, вам доступна торгівля. Наземна з 3 сусідніми селами та річкова ще з 2. В кожному з сіл різні ресурси на продаж та для закупівлі, тому вам потрібно буде обирати, з ким саме вам потрібно торгувати. Може бути таке, що недостатні у вас ресурси ви будете купувати в одних сусідів, а те, що ви виробляєте, продавати зовсім іншим. В плані виробництва гра дуже реалістична. Окрім побудови ферм та полів для обробки, ви можете отримувати продукти, скуповуючи їх у населення. Якщо ви побудували вашим мешканцям житло з присадибною ділянкою, вони будуть вирощувати городину самостійно. Це одразу покриває як їхню власну потребу в їжі, так і ви можете в коморі скуповувати надлишки цієї городини і продавати її іншим містянам, або ж в сусідні села. Коли ви пізніше почнете будувати кам'яні будинки, це дуже сильно допоможе вам для покриття потреби мешканців у різноманітності їжі, так як більшість цих продуктів на полях вирощувати не буде можливості. Якщо у майбутньому додадуть ще й приватних підприємців,
Маю підозру, що місцеві мешканці почнуть самостійно продавати вирощені продукти в ядках на ринку. І це буде дуже крутий момент. Я подібного не зустрічав ще в жодній стратегії. Також дуже класно зроблено процес будівництва. Вам, як і в інших іграх, потрібні будуть робітники та ресурси для зведення будівлі. Але сам процес будівництва незвичний. Він поділений на етапи. І на кожен з цих етапів вам потрібні будуть різні ресурси. Тож навіть якщо вам не вистачає якихось ресурсів тут і зараз, це не означає, що будівництво припиниться. Воно буде рухатись аж допоки будівельники не стикнуться з нестачею потрібних матеріалів. Саме ж будівництво також поступове. Ви можете спостерігати наживо, як росте ваша будівля. Знову ж таки, в тему реалістичності, вона не просто виростає з землі чи з'являється з повітря. Якщо на даному етапі потрібне дерево, значить ви будете спостерігати, як зводяться стіни та перегородки. Якщо потрібна солома, ви побачите, як робиться покрівля з неї. Чесно кажучи, це настільки медитативний процес, що я часто просто сидів і спостерігав, як будуються нові помешкання, ферми чи виробництва. Також варто згадати, що сам стиль та дизайн будівель він не вигаданий просто ні звідки. За роки розробки гри її автор Євген відвідав багато міст, сіл та музеїв, і на основі цих досліджень він створював дизайн та текстури у грі. Так, самі будівлі більш адаптовані під геймдизайн, але все це базується на реальних архітектурних традиціях України та дуже гарно передає український стиль. Що також сильно вирізняє острів від більшості інших економічних стратегій, це поведінка ваших мешканців. Вони тут не просто статисти чи фігурки на екрані, які виконують ваші накази. Це фактично реальні люди зі своїми потребами та бажаннями. Вони старіють, діти ростуть та стають дорослими, одружуються та переїжджають від батьків у власне помешкання. Від старості мешканці помирають, а якщо хтось з старих лишається сам і його діти живуть окремо, великий шанс, що він переїде жити до дітей. Все як у реальному житті. І це неймовірно круто. Ви можете спостерігати за життям ваших мешканців як за телешоу. Знову ж таки, якщо в майбутньому додадуть ще більше соціальних можливостей, злочинність, приватне підприємництво, домашніх улюбленців, це тільки розширить можливості ваших селян в самовираженні. І це дійсно те, чого жодна інша стратегія вам не дасть, або принаймні не в таких масштабах. Також вже зараз ви можете побудувати церкву та початкову школу. Поки що це тільки початок розвитку напрямку освіти та релігії у грі. І я не зовсім розумію, для чого потрібна початкова школа станом на зараз. Але у майбутньому мають додати до гри більше напрямків та можливостей розвитку мешканців. І тоді вже освіта буде відігравати велику роль. Наскільки я розумію, деякі робочі місця зможуть займати лише мешканці з освітою. Можливо, колись навіть додадуть університети та різні спеціальності. Враховуючи масштаб гри, я дуже на це сподіваюсь. І ще одна цікава механіка. В острові замість створення доріг та вулиць самим гравцем, стежки прокладаються самостійно. Мешканці ходять по своїх справах найзручнішим маршрутом, і з часом там витоптується стежка. При бажанні ви можете на цьому місці побудувати кам'яну бруківку для зручності, а вільні місця, які не витоптуються, досить зручно використовувати для розміщення невеликих будівель. Графіка у грі просто чудова. Пори року змінюються, поля та присадибні ділянки поступово обробляються, засіюються та збирається врожай. Всі будівлі та помешкання живі, з них йде дим, тварини на фермах рухаються по полю та їдять траву. Навіть будь-яке переміщення ресурсів між будівлями – це все промальовано, як мешканці його перевозять в тачках або на возах. Так що графіка – це окремий вид медитації у грі, а разом з ненав'язливою українською музикою створюється чудова атмосфера українського села. Так, атмосфера у грі – це, чесно кажучи, не те, що можна передати словами. Вам просто варто самостійно пограти і відчути ці враження на собі. Але це просто прекрасно. Я отримував щире задоволення, спостерігаючи за подіями на екрані. Якщо порівнювати острів у 2020 році, коли я в нього зіграв вперше, і острів зараз у 2025 році, гра просто неймовірно виросла. Якщо врахувати, що це зроблено силами кількох людей, я просто знімаю капелюха перед їхньою працею. Все, від ідеї та задуму до втілення та реалізації, це все заслуговує найвищої оцінки. Саме тому, якщо ви любите економічні стратегії, хочете пограти в щось спокійне та розслабляюче, Острів – це саме та гра, яка вам потрібна. І навіть якщо ви не хочете грати в ранньому доступі, все одно варто придбати Острів.
Підтримка українського розробника – це важливо, і саме це дозволить йому розвивати далі гру та зробити її абсолютним шедевром у сфері містобудівних стратегій. Тому, якщо ви ще не грали в Острів, саме час піти і підтримати розробника гривнею. Моя оцінка – тверда десятка і величезні надії та очікування на майбутній розвиток гри. Якщо вже станом на зараз Острів здатен подарувати десятки годин морального задоволення та відпочинку, уявіть, що буде, коли гра вийде в повноцінний доступ. З вами був Андрій Урс. Підтримуйте своє, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку та купуйте Острів. А найголовніше – любіть Україну, як сонце любіть.